Так прикро, що саме в день народження ми проведжаємо його в останню путь. Євген був світлою людиною, як сьогоднішній день. Він ніс завжди сонце, радість. Ніколи нічого не боявся. Жека завжди був веселою людиною, завжди. І в любі моменти ми були коли разом, навіть коли там, знаєте, артилерія прилітала, коли все якось прилетіло, поулибалися і все якось там смішками, все завжди було. Тобто не було якогось такого відвертого, прям страху і все. Жека був справді як сонце, позитив, завжди допоможе, завжди підтримує. Був обстріл, як сказали хлопці. Тіло повністю було опалене вогнем. Його опізнали по жетону, який був завжди. Він дуже боявся його втратити, і він завжди його носив на собі, цей жетон. Але опізнати можна було трошечки частково по обличчю, яке постраждало найменше.